Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Lesson 7. Урок 7. Сьогодні ми продовжуємо з тобою знайомитися з новими словами, названими тваринок та читати слова, словосполучення та речення. Почнемо з справи першої. Listen and sing. Послухай та заспівай. Ми одразу будемо слухати і повторювати. I can see a fox in the zoo. Я бачу, я можу побачити лиса у зоопарку. I can see a fox in the zoo. I can see a rhino. Я можу бачити носорога. It is blue, він блакитного кольору. I can see a rhino, носоріг. Rhino, носоріг. I can see a rhino in the zoo. It is blue. Я можу бачити в зоопарку також носоріга. It is blue. Він синього або блакитного кольору. I can see a monkey in the tree. I can see a monkey in the tree. Я можу бачити мавпиня на дереві. I can see a monkey in the tree. I can see a black and yellow bee. I can see a black and yellow bee. Я можу бачити чорну і з жовтим бджолу. Look, it is a dolphin. Поглянь, це дельфін. And it can swim. І він може плавати. Look, it is a bird. Look, it is a bird. And it can sing. Поглянь, це пташка, і вона вміє співати. A tiger, big lion, and small kangaroo. A tiger, тигр, big lion, великий лев. A small kangaroo, маленький кенгуру. We can see them all in the zoo. We can see them all in the zoo. Ми можемо їх побачити усіх у зоопарку. Ось така пісня-історія ціла у нас вийшла. Вже дуже швидко ти зможеш самостійно ці слова записати і прочитати. А зараз прослухай ще раз цю мелодію, цю пісеньку, спробуй відтворити її за диктором. Виконаємо вправу третю. Необхідно полічити, count, point показати та назвати. І так. I can see one fox. Я бачу одного лиса. I can see one rhino. Я бачу одного носорога. I can see three zebras. Я бачу трьох зебр. I can see two elephants. Бачу двох слонів. I can see five monkeys. Тут уже це написане було. I can see a bee. Я бачу одну бджолу. One bee. Спробуй і ти порахувати, полічити наших тварин. Справа четверта. Читаємо слова. Змішуємо звуки, які дають ці літери. Т, Е, Н. Літера І вимовляємо як Е. Т, Е, Н. Тен. Десять. Р, Е, Д. Ред. Червоний. Ф, Р, Е, Д. Фред. Фред ім'я хлопчика. Б, Е, Н. Бен, ім'я хлопчика. Т-ед, Тед, ім'я хлопчика. Тед. П-ет, Пет, домашній улюбленець. Вправа п'ята. А тепер давай з тобою прочитаємо словосполучення та речення. Тен, пенз. Десять ручок. Тен, пенс.
red hen. Red hen. Помаранчева курка. Frog can jump. Жабеня вміє стрибати. It can swim. Воно вміє плавати. Can it run? А чи може воно бігати? Ось такі вже з тобою маленькі історії ми можемо читати, уявляєш? Повтори, будь ласка, самостійно ще раз усі ці вправи. Чим більше ти будеш зараз читати, повторювати за диктором, тим краще у тебе буде результат з читанням, як у цьому році, так і в наступному другому класі, там, де ми вже будемо вчити з тобою буквосполучення та прочитання цих буквосполучень. Переходимо до робочого зошиту. Color and say. Розфарбуй та скажи. Розфарбуй наших тварин та назови їх. I can see a big blue rhino. Я бачу великого блакитного носорога. I can see a small black and yellow bee. Я бачу маленьку жовто-чорну бджолу. I can see a big yellow lion. Я бачу великого жовтого лева. I can see a big gray elephant. Я бачу великого сірого слона. А якого кольору інші тваринки? Намалюй самостійно та скажи про себе або усно оці речення. Вправа друга. Match and trace. З'єднай ім'я з дитиною і наведи його по пунктирам. Pam. З'єднали і обвели. Ben. Ось це ім'я. З'єднали табличку з ім'ям з цим прописаними пунктиром літерами і обвели ці літери. Ted. З'єднали, обвели. Та Vic. Вправа третя. Point and say. Показуй та говори. Then draw. Тоді намалюй. Проговорюємо. I can see a rhino. I can see a bee. I can see a rhino. I can see a bee. I can see a rhino. I can see a bee. І після bee бджоли ще йде один rhino носоріг та ще одну бджолу може намалювати. Далі у нас йде jaguar. I can see a jaguar. Або можна сказати I can see two jaguars. I can see a wolf. Я бачу вовка. Знову ж таки, I can see two jaguars, I can see a wolf. І останніми також можна намалювати двох ягуарів, ось цих jaguars. Третє. I can see a snake, I can see a yak, I can see a lion. Тут вже три у нас тваринки повторюються. I can see a snake, I can see a yak, I can see a lion, lion. І далі ще можна намалювати snake та як ще бика. Зроби цю вправу самостійно до кінця. Я гадаю, що цих персонажів ти вже знаєш, ми вже з тобою їх вчили. Це у нас дядько, uncle, до речі. Дівчинка може передавати або слово girl, або слово nice, гарненька. Це ми також з тобою вчили за цим підручником, коли вчили алфавіт. Окей, наше заняття сьогодні добігло кінця. Goodbye, see you next time. На наступному уроці на нас чекає story time. Цікава історія. Побачимося.